Вітаю вас на каналі Європейської столиці. Дякую, що залишаєтеся в нашій компанії. Просто зараз ми готові вітати у ранковій студії чергову гостю, яка хоч і народилася у сусідній державі, своє життя присвятила розвитку української музики. До речі, за словами самої артистки, ставати співачкою вона аж ніяк не збиралася, а тому співала собі тихенько у хорі на тій сходинці, де стояли підлітки з тихими голосами. Проте любов до музики взяла верх, і ось тепер всі знають її просто як фронтвумен гурту «Крихітка» Сашу Кольцову, яка, до речі, вже у нашій студії. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Дякуємо, що завітали до нашої студії. Власне, у нас не було можливості, на жаль, побачитись з вами наприкінці минулого року вже, 2016-го, і хочеться це надолужити, підбити так звані підсумки за цей рік. Яким він видався для вас? Що вдалося досягнути за 2016-й? Я давно не міряю досягненнями роки, тож він пройшов, мені здається, вдало, тому що я зайнялася активно популяризацією не лише української музики, якою займаюся останні 2 роки, доводячи суспільству і тим функціонерам, які цим займаються, що так вона існує, вона є різноманітна. А також долучилася до кампанії популяризації читання. Зараз я головою фундації Дарини Жолдак, і ми займаємося розвитком читання, зокрема дитячого. Про нього поговоримо більш детально. Власне, хотілося б також запитати вас про те, назвати, наприклад, закон про квоти, який вийшов у листопаді 2016 року. Чи можна назвати його все ж таки здобутком 2016 року? Незважаючи на те, що він був прийнятий з тиском, скажімо так, на комерційні кола, мені здається, що зараз український ефір звучить набагато краще. І я часто запитую, користуюсь таксі, запитую водіїв, що вони думають з цього приводу, їм подобається. Запитую слухачів, кажуть, що ми не знали, що стільки є хорошої української музики. Тож мені здається, ті станції, які професійно підійшли до наповнення ефіру, зробили на краще. Чи можна сказати про те, що його дуже легко прийняли радіостанції, до прикладу? Я слідкувала за процесом, але, звісно, був опір. З одного боку, через те, що тиск здійснювався не дуже коректно, і були люди, що вривалися і погрожували, і це було некрасиво, на мій погляд, тому я не була прибічником такого запровадження квоти. Не менш, мені здається, що зараз, незважаючи на такий некрасивий тиск, насправді наслідки закону прекрасні, і справа тепер навести порядок в роялті. Тобто ми можемо говорити, що зараз от молодим виконавцям стало, або гуртам, які, власне, виконують українську музику, стало легше пробитися в так звані музичні чати. У нас немає чартів, але таких всеукраїнських, як у Білборду там, і так далі. У нас тому ніхто не знає, насправді, хто очолює національний хіт-парад, але молодим якраз трішки складніше, тому що деякі станції краще 5 разів поставлять Скрябіна та Океана Ельзи, ніж одну молоду групу, тож ця проблема досі існує. В одному зі своїх інтерв'ю ви говорили про те, що цьогоріч ми побачимо розквіт українського концертного буму. З чим це пов'язано, на вашу думку? І коли він розпочнеться? Він вже розпочався. Я думаю, що ми всі можемо стати свідками того, як навіть молоді гурти, про які ніхто ще не знав 2-3 роки тому, починають збирати повні зали. І в першу чергу це пов'язано з тим, що ми концертний ринок нарешті засвоїмо своїми гуртами і не віддаємо кошти прямо, скажімо, наліво і направо, через те, що концертний ринок замкнувся на своїх виконавців. Довгий час, до речі, ми вважали, що українська музика – це більш така народна музика. Зараз яка ситуація з українською естрадою? Що ми можемо побачити? Саме з естрадою? З естрадою все так приблизно є. Тобто естрада виглядає так, як естрада. Просто раніше в центрі уваги ЗМІ була саме або фольк-музика, або національна, але про даху-браху не знав широкий загал, або, власне, естрада. А зараз можна побачити, що ЗМІ дають доступ до різних жанрів, і це дуже важливо. Також хочеться зачепити цю тему про пропаганди, власне, читання. Ви вже згадували про це, і цьогоріч ви займалися дуже активно, взагалі, от, зокрема, більшість для киян відомий такий проект, як «Книжкобус», от, співавтором якого ви були. Чи виправдав він покладені на нього надії взагалі? Я заступила на посаду фундації 8 місяців тому, і мені довелося переформувати трішечки цей проект. «Книжкобус» – це така мобільна бібліотека, прекрасна, але, поза сумнівом, я займалася його наповненням. Коли ми приїжджаємо до шкіл, викладачі «Книжкобусу» проводять спеціальні активності, спрямовані на розвиток читання, тому що мало просто передати книги дітям, показати діти книги. Треба займатися з ними по цих книгах. Тож ми розробляємо спеціальні вправи. І ще також у нас є кілька цікавих акцій нових.
Власне, ви знаєте, так в дитинстві в мене сталося, що, наприклад, влітку, коли у мене був вільний час, мама приходила, давала мені там книжки, казала, ось це ти маєш прочитати за літо. Які підходи у вас до читання? Чи почали маленькі кияни читати більше? Ми, власне, за те, щоб інтригувати дітей літературою, а не примушувати, тому ні, ці списки літератури вже більше не працюють так, щоб ось тобі дати і почитати. Ми придумуємо активності, квести, кросворди на базі цих книжок. Як це відбувається, от, до прикладу? У нас є спеціальний, зараз розробляється курс, називається «Як приборкати книжкозавра», який ми проводимо спільно з ЦБС Солом'янського району. 13 бібліотек беруть участь в цьому пілотному проєкті, де двічі на тиждень з групами дітьми бібліотекарі займаються. І з маленькими, і постарше у нас є понад 60 вправ, які ми розробили спеціально на розвиток читання. Власне, також ви згадували вже от на початку нашого інтерв'ю про книжкових ангелів, такий от проект. Що це за проект? Розкажіть, будь ласка, детальніше і, власне, які його особливості? Оскільки фундація «Дрени Жолдик» займається популяризацією читання і оновленням фондів сільських бібліотек, тому що ми всі розуміємо, які фінансування є в сільських бібліотеках, ми закликаємо київські офіси долучатися до нашої акції. Будь-яка велика компанія може поставити, і невелика насправді, коробку у себе на ресепшені і попросити співробітників принести читання хороші українські книжки, які ми потім залюбки заберемо і передамо в сільські бібліотеки. Це мають бути дитячі книжки чи загалом будь-які? Ви знаєте, бібліотеки раді всьому. Вони раді і науковій літературі, сучасній, не електротехніка 60-х, і книжкам з програмування, і книжкам з образотворчого мистецтва, і, поза сумнівом, літературі. До речі, ви знаєте, ще хотілося б запитати все ж таки про книжкобус. Як обирали для нього книжки? Чим наповнювали? Це лише українська література, це переклади? Як обирали, що будуть читати? Поза сумнівом, книжкобус – це такий зацікавлювач на колесах, який демонструє в першу чергу здобутки українського книговидавництва. Тож там найбільше книжок саме від українських видань, від ВСЛ, від Абалки Галамагі, від Темпори тощо. Ми хочемо показувати дітям, що є багато нових книжок. Електронних книг там немає? Електронних книг немає, але у нас є електронні мультимедійні підручники, інтерактивні, на планшетах. Тож дітки займаються деякими вправами таким чином. Також про музику вже і про книги ми згадали. Також хочеться зачепити тему щодо кіно взагалі. Минулоріч на премію «Оскар» пропонували два наших фільми «Гніздо горлиці» та «Український шериф». І, власне, от ми можемо говорити про те, що це теж стало таким от здобутком України? У вас дуже позитивна ранкова програма. Ви говорите тільки про здобутки. Мені здається, що українське кіно також починає з'являтися в полі уваги тих, хто на нього ніколи не звертав увагу. Принаймні, я цього року лише побачила вперше борди з українськими фільмами. І, по-моєму, це дуже хороший знак. До речі, як вам? Дивилися? Ще ні. Я дивилася «Брати». Мені дуже сподобався цей фільм. Але я збираюсь ходити на Фаїну Каплан. Моя бабуся Фаїна Каплан. Так. Власне, про плани хотілося б ще дізнатися. Що вже плануєте втілювати в життя у 2017-му? Що ми побачимо від Саші Кольцової? Ми хочемо зібрати 100 тисяч книжок цієї весни в рамках проєкту фундації. Хочемо залучати всіх. Долучайтесь, будь ласка, до книжкових янголів. У вас, поза сумнівом, є дома почитані дитячі книги. Ми залюбки їх приймемо і звільнимо ваші полички. Також ми працюємо над новим матеріалом альбому групи «Крихітка». Повільно, але невтомно. Після роботи, але пишемо нові пісні. Тобто, альбом вийде вже цьогоріч? Я вже боюсь обіцяти. Але будемо сподіватися, що все станеться найближчим часом. Ми вам дякуємо за те, що завітали до нашої студії. Бажаємо вам успіхів у вашій творчій діяльності. Я ж нагадаю, що гостем нашої студії була співачка Саша Кольцова. Власне, і на такій ноті ми будемо завершувати наш ефір «Ранку по-київськи». Дякуємо, що прокидалися сьогодні з нами. Ми вам бажаємо лише гарного та позитивного настрою. І за такими цікавими розмовами і захоплюючими фактами проминули 2,5 години нашого помаранчевого ранку по-київськи. Сподіваємося, що вам вдалося налаштуватись на робочий лад. Тож бажаємо вам лише позитивних емоцій, нових вражень сьогодні. І незважаючи на те, що ми вже будемо ставити фінальну крапку в нашому ефірі, ми призначаємо вам завтра зустріч рівно о 7 ранку на каналі Європейської столиці. Наша помаранчева команда знову буде вас веселити, бадьорити та інформувати. Тож вже налаштовуйте свій будильник, аби не проспати. Це був ваш ранок по-київськи. Побачимось.